Централізоване постачання гарячої води у Запоріжжі більше не відновлять. Таке рішення сьогодні під час четвертої сесії ухвалили депутати Запорізької міської ради. Відтепер питання, як забезпечити себе гарячою водою, кожний домовласник вирішуватиме самостійно. Відключення гарячої води розвантажить міську скарбницю, сімейний бюджет споживачів та дозволить заощадити 15% природного газу, необхідного для опалення будинків, пояснив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. 56% мешканців міста Запоріжжя вже не користуються цим послугам. Більша частина вже використовує в своєму обіході бойлери, водонагрівачі. По-друге, ми зробили аналіз, прорахували, і вже є дані, що якщо людина має бойлер, то вона за рік витрачає десь 7300 гривень. А людина, яка споживає гаряче централізоване водопостачання, це біля 12-16 тисяч на рік. Забезпечують гарячою водою фактично все місце, виключно два міста в Україні – це Київ і Запоріжжя. Ми, на жаль, наразі не можемо надавати таку послугу, бо вартість її становить більше 500 мільйонів гривень на опалювальний сезон. Це дуже дорого. Плюс треба врахувати зменшення лімітів по газопостачанню, які вже затверджені, і МТМ нам доповіло, що у нас вже зменшення лімітів на 10%. Але я розумію, що у нас є і такі категорії населення, які не можуть собі дозволити або бойлер купити. Тому ми і це прорахували, і зараз вже діє програма соціального захисту, що для таких категорій населення буде виділятися по 6 тисяч гривень, для того, щоб вони мали змогу придбати ці бойлери. Теж було таке питання, постійно скарги о тому, що у нас є бойлер, але абонплати ми платимо. А зараз, якщо ми відмовляємося, значить і абонплати не буде. Аби отримати грошову компенсацію на придбання водонагрівачів, представники малозабезпечених верств населення можуть звернутися до районних центрів соціальної допомоги, повідомив Анатолій Куртєв.